Відкриваємо. Швиденько дочитуємо. Дочитуємо, Вадим. Добрий день. Добрий день, Нікіта. Що трапилося? Чому ти запізнився на 10 хвилин? Я заспав. Ну добре, сідай. Але це востаннє, Нікіта. І готуємося швиденько до уроку, вже діти працюють. Так, 9 клас. У мене для вас оголошення. Через 2 дні у школі відбувається конкурс читців віршів Тараса Шевченка. Хто бажає прийняти участь? Від класу потрібно 2 учасника. Піс рук, як завжди. О, Влада, ти бажаєш? Наталя Львовна, я хотіла сказати, що я не можу. Чому це? Як завжди, то ногті, то зачіски, то плаття. Так, ну хто ще бажає прийняти участь? Швиденько. Дев'ятий клас. Thank you.
Дякую.